Чого стало більше в вашому житті? Алкоголю, наркотиків, не знаю, щоб наші пропагандисти могли використати. Щодо наркотиків, то я в житті нічого не вживав взагалі. Я не знаю, там що вважається легким наркотиком. Траву, навіть траву не вживав ніколи в житті. Якось мені вистачало для підняття настрою на святах і алкоголю. Але коли там знаходишся, і починаючи з 24 лютого, то алкоголю майже не було.